Привіт! Ви дивитеся Бігус.Інфо, я Макс, і сьогодні даємо відповідь на ключове питання. На питання, яке супроводжує нас як команду і кожного окремого члена цієї команди вже майже 10 років. Питання, відповіді на яке ми ось таким от способом раз на якийсь період постійно намагаємося давати. Питання, яке, певен, буде регулярно з'являтися в коментарях під нашими відео і надалі. Ні, не це. До цього ми ще сьогодні повернемося. Інше. От ви зняли свої сюжети, а що далі? Що далі, я вас питаю? Це питання, воно як альфа і омега усього нашого багаторічного спілкування з глядачами. З нього починається будь-яке обговорення, ним же найчастіше і завершується. Отже, пані та панове, доповідаю, тільки за останні півроку ми маємо купу класних результатів. Після наших сюжетів відстороняли, звільняли і арештовували. На ці результати працювали і журналісти, і редактори, і юристи, які щоденно монотонно, крапля за краплею, заява за заявою, змушували заіржавілу систему рухатися і хоча б потроху працювати. Так, я знаю, після перегляду у когось 100% буде претензія в стилі «якось малувато, ні?». На неї дам відповідь вже прямо зараз. Долучайтесь, поширюйте, обговорюйте і тисніть разом з нами. Тоді результати будуть ще крутішими. Тож, наші історії, які щось поміняли. Вмощуйтесь зручніше, вони класні. І перевіряйте підписку на наш канал, бо дуже хочеться до нашого 10-го дня народження мати мільйон. Перевірили? Цьогоріч нам вдалося аж декілька разів поконкурувати з правоохоронними органами за викриття окремих схем махінацій. Нерідко сюжетами ми буквально змушували силовиків зареєструвати провадження і таки сходити попрацювати. Історія про приховані активи двох найвідоміших згустків зла країни – екс-нардепів Тараса Козака і Віктора Медведчука – якраз десь така. Адже ті корпоративні права, маєтки і решту активів, яких Козак, Медведчук і їхнє найближче оточення знаходилося напряму, правоохоронці, дякувати Богу, знайшли і через суди арештували. Але ж досвідчені махінатори ще чимало позаписували на відверто підставних осіб, забувши втім попіклуватися про достойніше прикриття. Носія одного з таких активів ми знайшли у Львові. Звичайна пенсіонерка, на яку оточення цього проросійського твіксу чого тільки не позаписувало. Знайшли, показали і провадження та арешт прихованих активів були миттєвими. Аналізуючи інформацію про десятки пов'язаних компаній, ми в деяких з них звернули увагу на одну цікаву пані – Ольгу Куць зі Львова. Якщо забити її ім'я в Google, то можна знайти нічого. Буквально нічого, ні згадок, ні сторінок в соціальних мережах. Але якщо це ж ім'я забити в бізнес-реєстри, то можна знайти чимало цікавих активів. Так, перша зупинка – житловий комплекс «Поетика» в Києві. Це недалеко від центру, тож і земля, і відповідно квартири тут дорогі. Девелопером проекту є компанія ENSO, а замовником і відповідно власником частини майнових комплексів і розпорядником землі є інша фірма – Townland Company. Фірмою на 45% володіє гримуча суміш, що складається з оточень Столара і Медведчука, а на 55% – Ольга Куць. Виходить, що це компанія Ольги Куць розпоряджається землею під цими житловими комплексами, володіє недобудованою його частиною. І виходить, що це саме компанія Ольги Куць в попередні роки жонглювала сотнями мільйонів гривень, які в Townland Company, як замовника цього будівництва, вливали інші структури. Так, зупинка номер 2. Київ, бульвар Дружби Народів. За он тим синім парканом майже гектар землі. Ні, язик не повертається називати це просто землею. Це ділянка прямо під ботсадом, батьківщиною мати і грандіозною транспортною розв'язкою. Сотка землі тут за дуже скромною оцінкою може коштувати близько 50 тисяч доларів. У компанії EastBoot з 2017 року у власності тут аж 80 соток, це десь на 4 мільйони доларів. В самому Істбуді бачимо такий же розподіл. 45% в руках оточення Медведчука і Столара, 55% у Ольги Куць.
Так, ну мені здається, в цій історії все вже плюс-мінус зрозуміло. Нам лишається хіба що з'їздити у Львів і поговорити з Ольгою Куць про її мільйонні активи в Києві. Так, я іду гріти машину, а ти приходь. Так, ми у Львові, це вулиця Лінкольна, і ось в цьому новому, але доволі скромному будинку на околиці міста і зареєстрована Ольга Куць, власниця мільйонних київських активів, заради якої ми сюди сьогодні і приїхали, дуже хочемо познайомитися. Пішли. Так, ну перша невдача, ніхто не відкриває, судячи з усього, там просто нікого і немає. Ну але ми ж пам'ятаємо, що Ольга Іванівна Куць, вона займається девелоперським бізнесом в Києві, і відтак у Львові в неї теж декілька адрес реєстрації. Можемо подивитися, що там на другій відбувається. Поїхали. Але дорогою до машини нам доволі несподівано вдалося роздобути номер телефону керівниці ОСББ цього будинку. Поцікавимося в неї, може вона щось знає про Куць? Я шукаю вашу сусідку по Лінкольна, Ольгу Іванівну Куць. І знаю, що ви керівниця ОСББ і точно знаєте, чи живе вона там, чи не марно ми її чекаємо тут? Не марно. Тобто вона живе і просто на роботі, зараз варто дочекатися, так? Яких питань? Ну, з бізнесових її питань, я не знаю, чи варто деталізувати. Ні, вона не проживає тут. Ага, тобто її немає, я зрозумів. А ви не знаєте, може вона за кордон поїхала, ми взагалі дарма приїхали у Львів? Я не знаю, чи вона за кордоном. Я можу дати їй ваш номер телефону, хай вона з вами зв'яжеться, якщо їй буде цікаво. Давайте, та це, мабуть, хороший варіант. Буду дуже вдячний вам. Звісно ж, ми не очікували, що хтось нам передзвонить. І знаєте що? Ми помилялися. Ольга Куць не лише набрала, вона ще й в усьому зізналася. А як на вас записували це? Ну, в плані, як відбувався процес? Просто прийшли, попросили, давайте запишемо? Ні, я просто працювала в фірмі, де працював, де керівництво вів Богдан Козак. Ага. От він попросив, я дала довіреність, і вони цей. Ага, я зрозумів. А я там ніякої діяльності не вела, ніяких грошей не отримувала. І то все, що я можу вам сказати. Я розумію. Скажіть, а правоохоронці вже дзвонили, приїжджали, приходили? Вони хоч щось намагаються зробити, щоб це повернути там, ну, державі? Ото ви їх і запитаєте. Ну, в плані, з вами не зв'язувалися, та, в останній рік? Ні. Ага, цікаво. Добре, а хтось, може, з зацікавлених осіб, просто приватні особи, які там намагалися переписати на когось іншого, давайте там поміняємо документи, було таке? Я би вже сьогодні, поміняла документи. Я би сьогодні переписала і віддала. Ось так ми їхали на другу адресу Ольги Куць, а приїхали, по суті, до її щирого зізнання. І для мене це було несподівано. Так і що ж там зі Свинарчуками? Ще рано, рано, бо ми ще з будівельним ринком не закінчили. Бачите, український будівельний ринок вже давно окупований. Окупований, м'яко кажучи, не надто чесними і не надто відповідальними людьми, які в рази більше дбають про власне збагачення, ніж про свою справу і своїх покупців. Київміськбуд. Легендарний Київміськбуд. Підприємство з майже 70-річною історією. Будівельний гігант Києва, який звів десятки і десятки житлових комплексів столиці, нині в максимально печальному стані. Будівництво стало, грошей критично не вистачає. Але от в президента Київміськбуду Ігоря Кушніра все в порядку. В порядку настільки, що його родина з моменту його потрапляння на посаду обросла бізнесом і нерухомістю на сотні мільйонів. І не лише в Україні, але й в Європі. Як так могло статися?
Є обґрунтована підозра, що по суті комунальний Київміськбуд дуже непогано попрацював ширмою для розвитку бізнесу вже приватного. І не лише в інтересах Кушнірів, але й в інтересах інших сумнівних персонажів, серед яких і найвідоміший боєць батальйону Монако, нардеп від забороненої ОПЗЖ Вадим Столар. Саме тому Кушніру ми присвятили цілих два випуски. Перший про те, які схеми живуть в Київміськбуді і чим родина його керівника володіє в Україні. Кушнір очолив Київміськбуд у 2012-му. За два роки до цього він переїхав. Слухайте, ну ви ж нас дивитеся і любите за те, що ми називаємо речі своїми іменами, правда? Так отож, за два роки до цього оточення тодішнього очільника адміністрації Януковича Сергія Льовочкіна перетягнуло в Кушніра з містечка Кременчук, що на Полтавщині. Там у 90-х він працював у комерційних структурах, з часом починаючи створювати власні. Тоді ж зробив і перший крок у політику, став депутатом Кременчуцької міської ради і затримався там аж на три скликання. Далі кілька правильних знайомств, і у 2010-му, після перемоги Януковича на виборах, він вже став заступником міністра оборони. Нормальний стрибок, правда? Ну а далі... далі Київміськбуд. Чи не одразу після цього призначення Київміськбуд за мовчазної згоди київських чиновників почав перетворюватися на ширму для приватного бізнесу? Компанію Кушніру на цьому непростому і тернистому шляху склав нині нардеп, обраний від забороненої ОПЗЖ, а раніше так званий «смотрящий за Києвом» Вадим Столар. Зі Столаром Кушнір став настільки близьким, що спочатку, у 16-му році, за даними нашого колеги Михайла Ткача, чоловіки разом літали на одному приватному літаку, а згодом взагалі купили собі свій, яким спільно і користувалися. Бізнесово Кушніра і Столара не напряму, а через пов'язаних осіб поєднувала фірма Boot Development, яка ще у 2015 році, одразу після створення, прилипла до Київміськбуду. Схема була простою, як сокира. Київміськбуду, по суті, як комунальному підприємству, було значно простіше отримувати від міста земельні ділянки під забудову, ніж іншим компаніям. Київміськбуд отримував, буд будував і продавав. Кажу ж, сокира. Ну а далі все, як у пісні покійного Кузьми Скрябіна. Ось це, не маючи нічого, мати все. Це про Ігоря Кушніра. Бо з одного боку всі ці мільярдні схеми і мутки, а з іншого у власності президента Київміськбуду немає практично нічого. Квартира і два паркінги у французькому кварталі. І все, навіть авто для того паркінгу немає. Так а де ж воно? Хіба ніякого профіту від такої діяльності він не отримав? Тут же можна згадати іншу пісню Назарія Яремчука, ту, що «Родина-родина від батька до сина». Родина за 11 років обросла різним. Різним бізнесом, в тому числі і закордонним, і різним майном. Ми зараз про усе це розкажемо. Думаю, інвесторам Київміськбуду буде особливо цікаво, а також детективам НАБУ. Ну а ви про всяк випадок перевірте, чи поставили ви вподобайку цьому відео і поширте це відео друзям, або Ютуб показав його як можна більшій кількості людей. Друзі, дякую усім, хто підтримує нашу команду. Відтепер нас можна підтримати на платформі Buy Me a Coffee, а також через функцію спонсорства. Усі лінки будуть під цим відео. Почнемо з розігріву. Маєток на 800 квадратів у самому центрі Києва. У центрі центру, на Печерську. За сотку землі тут зараз просять від 40 до 80 тисяч доларів. Навколо ж цього будинку їх аж 30. Скільки такий може коштувати? Орієнтовано 4 мільйони доларів. І будинок, і земля записані на 76-річну Ніну Чухліб, тітку дружини Ігоря Кушніра Оксани. Жінка все життя була прописана у Кривому Розі, де і працювала на молочному заводі. Ми, звісно, розуміли всю абсурдність цього питання, але все ж таки запитали Чухліб про походження статків. Я не хочу з вами розмовляти, це, ви розумієте, що це таке по телефону розмови? Страх, як неочікувано. Цілком очевидно, що на Чухліб коштовний актив просто повісили. Цю практику, до речі, родина Кушнірів дуже добре освоїла.
Бо за цим же принципом Київміськбуд схуднув на майже 2 гектари в Козині, де колись давно була база відпочинку однієї з дочірок компанії. Щоправда, відпочиває тут тепер оточення президента Київміськбуду. Як так сталося? Коли Кушнір очолив Київміськбуд, базу продали приватній компанії «Лізоргбуд» з вже згаданою вище Ніною Чухлєб на борту. З землею далі було лише питання техніки. Ну а далі на ділянці в найдорожчому куточку України виросло одразу 7 маєтків. 7 маєтків, 7 зв'язків з Кушнірами. Скільки коштує усе це? Якщо рахувати суто вартість землі, то від мільйона доларів. Це за дуже, дуже, дуже скромним підрахунком. Якщо рахувати кожен маєток окремо, то все це разом може потягнути на понад 3,5 мільйони доларів. І все це звели родичі і знайомі Ігоря Кушніра на землі, виведеній зі структури, яку очолює Ігор Кушнір. І зверніть увагу, будівельні роботи тут йдуть повним ходом. Ще раз, ось будівельний майданчик Київміськбуду. Бачите рух? Я теж ні. А ось котеджне містечко родичів керівника Київміськбуду. Ну, інше діло. Ніякої кризи, ніякого здорожчання матеріалів, ніяких відключень світла. Другий – про закордонну нерухомість Кушнірів. Де? Ну, якщо бачили цей ефір, то вже, мабуть, згадали. Якщо не бачили, то, в принципі, думаю, здогадуєтесь. Там, де й у решти українських політиків і чиновників. Південь Франції, Лазурове узбережжя, там, в мімімішному містечку Вільфранш-Сюрмер, знайшлася достойна віла за 20 мільйонів євро. Де стільки ж Київміськбуд просив нещодавно з київського бюджету для продовження роботи. Іронія 80-го левелу. Південь Франції, Лазуровий берег – місце із найдорожчою нерухомістю у Європі. Містечко Вільфранш-Сюрмер розташоване в 15 хвилинах на авто від Ніцци. Яхти, довга набережна, затишні кав'ярні, усміхнені люди і дорога, дуже дорога нерухомість. Котеджними містечками засіяні чи не всі пагорби навкруги. Чим вище, тим кращий краєвид, а отже, тим дорожчі віли. Ось, знайшли потрібний маєток. Це він, на вершині з панорамним видом на море. Здається, що тут це один із найбільших і найдорожчих. У 2019 році цю віллу придбала родина президента Київміськбуду Ігоря Кушніра. Проїзд до вілли закритий за кілометр, і потрапити на територію можуть лише мешканці. Ми витратили кілька годин і об'їхали Вільфранш-Сюрмер, шукаючи способи роздивитися будинок ближче, але безуспішно. Високі паркани, закриті ворота, охорона, камери спостереження. Насправді це щось дуже схоже на український Козин, тому що єдиний спосіб побачити віллу, щоб не піднімати дрон, це ось цей. Тут, мабуть, був якийсь оглядовий майданчик, але тут одна сітка, тут друга сітка, і тут колючий дріт ще зверху. Роздивитися все це можна лише з повітря. Наші вчорашні спроби показати віллу Кушнірів були не зовсім успішні, тож ми пробуємо сьогодні. Зелена територія площею аж у 5 тисяч квадратів. Приватний сад, власний басейн з терасою, парковки для авто. Сама віла має назву Кайо, і її площа 850 квадратів. Панорамні вікна, велика вітальня у бежевих тонах, простора кухня, спальна кімната з виходом на терасу, ванний погріб, затишний внутрішній дворик. Ці фото опубліковані на сайті французьких архітекторів Франціна та Паскаля Гужона. Вони створюють проекти у всьому світі – у Франції, Іспанії, Сполучених Штатах, Британії і навіть у Африці. І так виходить, що це вони облаштували віллу Кушнірів. Ще деякі фото маєтку ми знайшли і на сайті чеського виробника меблів. Тут майстри так описали свою роботу для маєтку родини Кушнірів.
Красива кухня у прованському стилі, спальні, столи, оргтехніка і сантехніка, і навіть вироблений на замовлення винний льох, оброблений натуральним шпоном американського дуба. Загалом віла має 6 спалень з особистими ванними кімнатами, кабінети, гардеробну, тренажерний зал, винний льох і гараж на 8 авто. Масштаб і розмах вражає, правда? Хіба кімнати грязі бракує, а так, здається, все взагалі є. Процес купівлі цієї віли, судячи з документів, розпочався навесні 2019-го. Тоді кіпрська компанія Оксани Кушнір вдарила по рукам з продавцем фірми, на яку і записано нерухомість, і заплатила аванс. Фінальне ж оформлення відбулося вже навесні 2020 року. Що в результаті? Ігоря Кушніра відсторонили від керування «Київміськбудом». Прокотилися обшуки на об'єктах і в офісах. В Київраді створили спеціальну комісію, яка має перевірити роботу підприємства. Відреагував і мер Віталій Кличко. Пообіцяв ретельне розслідування і проведення аудиту діяльності компанії, яка, нагадаю, на 80% належить місту. Маю сказати, що кожна історія в цій добірці завдяки вам. Вам і вашій підтримці. Саме так працює незалежна журналістика. І ми вдячні кожному і кожній, хто це розуміє і підтримує нас. Тож, якщо ви хочете долучитись до боротьби Bihus.info і щоб таких кейсів було більше, підтримайте канал донейтом. А бонусом для донейтерів в нас є окремий чат, де ви зможете напряму спілкуватись з редакцією, щось нам радити, пропонувати чи критикувати. Лінк на платформи для донейтів традиційно під цим відео. Відбудова зруйнованого росіянами житла, яка триває вже більше року, перетворилася на мікс хаосу, абсурду і корупції. Насправді це абсолютне божевілля. Мені здавалося, що нікому не прийде в голову творити схеми на такому прямо під час Великої війни. Але ні, прийшло. Сотні мільйонів гривень роздають компаніям, створеним буквально вчора, записаним на бозна кого і фейковим ФОПам, які до будівництва, ну, ніяким боком взагалі. Пенсіонери, священники-втікачі, дідько, в Гостомелі ми знайшли навіть історію, в якій відбудовою за бюджетні гроші, за документами займався мешканець окупованої Донеччини, який взагалі-то живе в Донецьку і радісно підтримує окупантів. До початку повномасштабного вторгнення Гостомель, як і сусідні Ірпінь та Буча, швидко зростав та розбудовувався. Воно і не дивно, бо в Києві, до якого звідси якихось кілька заторів, жити хотіли не всі, а хтось не міг витягнути фінансово. Тож таке передмістя здавалось ідеальною альтернативою. Якраз ця близькість 24 лютого дуже боляче вдарила по трикутнику населених пунктів, через які, по суті, і пролягала лінія фронту між окупантами і силами оборони. Роль Гостомеля була ключовою, бо саме тут розташований аеропорт, куди з перших же годин вторгнення беззупинно намагалися висадитись росіяни, тож бої тут просто не вщухали. Наслідки того кривавого періоду ви вже точно бачили раніше. Ось так виглядала вулиця Вокзальна в Бучі, по якій проривалися колони окупантів. Ось житловий комплекс на виїзді з Ірпіня, якраз в бік Гостомеля. Ось так виглядав аеропорт і сам Гостомель. Кошти в бюджеті Гостомеля є. І вони активно витрачаються. Більш того, витрачаються вони саме на відбудову. Цей дисонанс між документами і реальністю змусив нас полізти і проаналізувати публічні закупівлі Гостомельської адміністрації за останній рік. Полізли, проаналізували і зрозуміли, що не такі вже вони і публічні. Місцеві чиновники, користуючись періодом повномасштабного вторгнення, взагалі не проводили ніяких конкурсів, а просто підписували угоди напряму з обраними підрядниками. Загалом угод уклали на майже 150 мільйонів гривень, які за документами в основному пішли на оцінку стану пошкоджень та ремонти. Пішли, нагадаю, обраним підприємцям, до яких в нас дуже багато питань. Майже 5 мільйонів гривень від військової адміністрації отримала ФОП Надія Редька на роботи з оцінки руйнувань та технічний нагляд. Жінкою підписали загалом 16 різних договорів, перший з яких лише через 2 тижні після її реєстрації в якості підприємця. Так, Редько стала ФОПом в кінці жовтня 22-го. І на початку листопада вже отримала перший підряд. Без жодного попереднього досвіду. Зареєструвалась, ходи відбудовувати Гостомель. Звучить дивно навіть поза контекстом.
І питань цих стає більше, коли дізнаєшся, що Надії, скоріш Надії Іванівні, через пару тижнів вже 74 роки, і живе вона у Миколаєві. Так, роботи ведуться в Гостомель, а ФОП, який їх проводить, в Миколаєві. Хоча, ну як проводить? Ну, діло в тому, що я, як би сказати, я зареєстрована, як це, ну там займається цей зять. На цьому цікаве не закінчується. Номер телефону, вказаний в реєстраційних документах Редько, використовує іще один ФОП – Ярослав Морозов. І треба ж таке, Морозов теж отримав, хоча й невеличкі, близько 300 тисяч гривень, але підряди на відновлення від Гостомельської адміністрації. Якщо історія Надії Іванівни та її тендерного зятя просто виглядає максимально дивно, то історія Ярослава Морозова виглядає як абсурд та знущання в одному флаконі. Знайомтесь, це Ярослав, і зараз він перебуває в окупованому Донецьку. Перебуває і перебував. Я не жартую, він тут живе. Мабуть би ми і не дізнались про це, якби не активність в соцмережах матері Ярослава, Марини. Ось вона публікує фото Ярослава та онука в гусарській формі. Ось знову Ярослав з сином. Танцюють. Дата – 8 травня 22-го. А ось зовсім-зовсім свіже фото. Йому кілька днів. Ярослав за кермом Геотех, а заодно і реклама пивного закладу на фоні свідчать. Це проспект Ілліча в окупованому Донецьку. Дуже не схоже, що йому є якесь діло до зруйнованого Гостомеля. Втім, ці ж альбоми свідчать про те, що навесні 21-го Морозов приїздив в Київ. Якраз в той момент він і зареєструвався тут як фізична особа-підприємець. А вже за пару тижнів мама знову виставляє фото сина. І це вже точно не Київ. Окрім сина, Марина Морозова часто виставляє фото з ще одним чоловіком. У військовій формі та зі зброєю. Є думка, що в них стосунки. І також є обґрунтована підозра, що він воював або ж воює нині на боці окупантів. Більше аргументів щодо воює. І вишенька на торті. Це Ярослав Морозов. І так, він теж всіляко підтримує окупантів. Які хороші у Гостомельській адміністрації підрядники. Цікаво, вони хоч трохи їх перевіряють? Поки що це риторичне питання. Поки що. Подібних підрядників у Гостомельської адміністрації десь десяток. Переважна кількість компаній та ФОПів, які потім отримали бюджетні підряди, реєструвались безпосередньо перед підписанням угод. Якщо щось схоже на схему, виглядає як схема, звучить як схема, найімовірніше, схемою є. Ми не можемо сказати точно, хто цю схему придумав, але ми знаємо, без кого це було би просто неможливо. Без місцевої адміністрації. Говорити з нами тут очікувано не надто хотіли. Нам знадобилось декілька тижнів, щоб від відписок у відповіді на запит і відмов телефоном перейти до розмови наживо. Так, кілька тижнів ми домовлялись з Гостомельською військовою адміністрацією, щоб поговорити про проблеми Гостомельської військової адміністрації. Але схоже, що сенсу в цьому не було. Бо відповідей на питання, як це сталося, ми так і не отримали. Верифікацію наших контрагентів, за якими процедурами ми їх не залучали, ми будемо здійснювати лише у межах тих повноважень, які нам надані. Тобто ставити запитання більш фахові або більш конкретні до суб'єкта господарювання, ми також не завжди маємо право. І це буде втручання в їх господарську діяльність, що нам прямо забороняє здійснювати чинне законодавство України. Реакція була дуже швидка, але точно недостатня. Президент Зеленський звільнив очільника військової адміністрації Гостомеля. Туди також завітали працівники Бюро економічної безпеки, які взялися розслідувати можливі розтрати на таких ось схемах. Чому недостатня? Ну тому що звільнення – це не дуже адекватне покарання за корупцію. І такі кейси дають дуже неоднозначні сигнали решті посадовців. Мовляв, влаштовуйте що завгодно, вас просто звільнять і йдіть, витрачайте награбоване. Не окей, ну але вже хоч щось. Що ще? Слуги народу роблять все можливе, щоб журналісти, врятуй Боже, не забули про них. От як Богдан Торохтій. От ви знали, хто такий Богдан Торохтій? Сумніваюся. А тепер Богдана Торохтія знають всі. Бо цей нардеп від президентської партії не лише вже після початку повномасштабного вторгнення дозволяв собі регулярні, в тому числі і романтичні вояжі на закордонній пляжі. Не лише пересів на дорожезну новеньку тачку. Він ще й намагався
вдалося дуже примітивно і по-дитячому нас обманути, підробляючи метадані фотографії на власному айфоні. Цирк! Знаєте, часом буває, що йдеш таки з роботи, втомлений, з бажанням скоріше прийти додому, погодувати свого пацюка і нарешті завалитися спати, аж раптом бачиш перед собою це. Електромерс з дуже знайомим номерним знаком. «Ну окей, може просто збіг», – сказала лінь. «А давай глянемо, хто це», – сказала природна цікавість. Півгодини очікування, чашка кави, і ось до мерса підходить Богдан Торохтій. Знімає його з зарядки, сідає за кермо та їде. Зверніть ще раз увагу на колір автомобіля. Сріблястий з чорним. Це характерна риса особливої версії моделі EQS Edition 1. Коштує така під 200 тисяч доларів, понад 7 мільйонів гривень. Як там казав Рахамія після скандалу з Павлом Халімоном, який під час війни купив маєток за понад 10 мільйонів гривень? Якщо ти народний депутат і маєш пару зайвих мільйонів гривень, то ти повинен допомогти своїй країні. Це твій обов'язок. Тому, звичайно, етична складова цього вчинку суперечить нашим цінностям і нашому баченню того, чим під час війни має займатися народний депутат. У випадку подружжя Торохтія Левченко пара зайвих мільйонів, схоже, пішла на вензеля нової автівки. Окрім того, що Торохтій під час війни йде всупереч цінностям своєї фракції, ну, принаймні задекларованим Арахамією, він також йде всупереч самому собі. Бачите, Богдан Торохтій був одним з ініціаторів законопроекту номер 7055, зареєстрованого за 9 днів до Великого вторгнення. Законопроект Торохтія і його колег пропонував заборонити виїзд народних депутатів за межі України в разі введення воєнного стану. Пропонували дозволити перетинати кордон парламентарям лише в одному випадку – за розпорядженням президента України для здійснення своїх повноважень. Чи виїжджали ви за кордон після повномасштабного вторгнення? Так, виїжджав. А скільки разів, у яких країнах? У мене не пам'ятаю, це потрібно дивитися. У мене навіть є судовий позов до прикордонників, що вони мене не випустили, що незаконні дії. Так, а ви ж незадовго до вторгнення були серед ініціаторів законопроекту, яким заборонявся виїзд з України для нардепів, окрім як за розпорядженням президента для виконання посадових обов'язків. І навіщо, власне, ви виїжджали? Ну, потрібно було. По... До дружин. Наприклад, з'їздити до дітей. У мене діти за кордоном. Завдяки інстаграму його дружини нам вдалося ідентифікувати щонайменше одну поїздку. У серпні десь незадовго до другої річниці їхнього шлюбу. Це публікація Аліни Левченко від 14 серпня 2022 року. А це спільне з Богданом Торохтієм фото зі сторіс, опубліковане 20 серпня, на річницю подружжя. На фото зі сторіс та фото з публікації Левченко одягнута в одну і ту саму сукню, має той самий макіяж та аксесуари, а також зроблені фото в одному і тому ж місці. Геолокація не вказана. Завдяки металевій решітці, вікну та навіть серветці ми знаходимо заклад фіш-ресторан «Леванте Біч», що на узбережжі Чорного моря у болгарському містечку Єленіте. Нагадаю, за подібне на початку цього року з фракції «Слуга народу» викинули Миколу Тищенка. Я правильно розумію, що у серпні минулого року ви перебували у Болгарії з дружиною? Можливо, зараз не можемо сказати, але можливо так і був. Ну, це було, я так розумію, це було незадовго до вашої з неї другої річниці. Дивіться, я не можу вам, не можу вам сказати, це потрібно, хоча подивитися там нотатки, чи, якщо можна, скиньте мені питання, я працюю там за вихідні, я вам понеділок там надам. І опрацював. Надіслав скріншот фото айфона дружини з метаданими. Дата створення фотографій на тому скріншоті – 27 вересня 2021 року. Торохтій вирішив не додавати жодних пояснень, але й цей скріншот має натякати, що створене болгарське фото не у серпні 22-го, а у вересні 21-го. Але от біда – дату створення фото можна відредагувати. Знадобиться на це приблизно 15 секунд. We'll be right back.
І в нас є серйозні причини сумніватися в тому, що Торохтій надіслав справжню дату створення болгарського селфі. Тому що в інстаграмі Аліни Левченко є публікації і за той день, про який каже Торохтій, і за попередній, і за один із наступних. І в усі ці дні його дружина постила фото з Києва, а не з Болгарії, де, як намагається переконати нас Торохтій, вона перебувала в той час разом із ним. 26 вересня 21-го Левченко виставила два фото з ресторану «Заферано», що неподалік Києва у Золочевому. 27-го – два фото. Одне з її помешкання у Києві, а інше без якого-небудь геотегу. Може це фото з Болгарії? Ну, ні. Фото зроблене в Україні, на що натякає реклама котеджного містечка Грінтаун, яке знаходиться неподалік Києва, у Крушинці. А якщо бути більш точним, то тут подружжя прямує трапом на вихід закладу «Веранда на Дніпрі». Ну а 30 вересня знову фото з Києва – ЖК «Печерскай». Ба більше, у той період Левченко не опублікувала жодного фото чи відео, по якому можна було б зрозуміти, що вона перебувала у Болгарії. Бути в Болгарії і постати винятково старі фотографії з України, здається, версія народного депутата шкутильгає на обидві ноги. А от у серпні 2022 року навпаки. Левченко постала безліч фото та відео з Болгарії. Тож, думаємо, все набагато простіше, ніж намагається показати Торохтій. У вересні 21-го Левченко була в Україні з Торохтієм, а в серпні 22-го у Болгарії теж з Торохтієм. Тобто народний депутат навмисно змінив дату створення фотографій для того, щоб вести нас в оману? Та ну ні, нісенітниця якась. Але знаєте, і це ще не все. Дружина Торохтія Аліна Левченко, не маючи ніякого взагалі стосунку до авіації, якось раптово стала радницею гендиректора підприємства «Антонов». Ага, того самого, легендарного. Стала, звісно ж, на платній основі. Зорі так просто склалися, ага. І чоловік-нардеп, звісно ж, ні до чого. Так ось, тут подивилися наш сюжет і вирішили, що ну його нафіг, і звільнили радницю. Видно, поради були так собі. Ну і так, на тлі заяв президента Володимира Зеленського і справи мальдівського вояжера, тепер вже екс-нардепа Юрія Арістова, який поїхав в офіційне відрядження, а опинився на Мальдівах, дуже хочеться і реакції по самому Торохтію. Навіть не так. Не хочеться, вона потрібна, бо інакше буде виглядати, що за одне й те саме одних публічно карають, а інших просто не помічають. Так же не має працювати, правда? Так а про сирочків щось буде чи ні? Пора. Трирічна епопея бігуси проти Гладковського закінчилася. Принаймні, станом на зараз. Не думаю, що ви не в курсі, про що я, але про всяк випадок коротко нагадаю. Навесні 19-го ми випустили цикл про оборонку. Так, той самий. Один з основних фігурантів, екс-заступник секретаря РНБО Олег Гладковський, подав на нас до суду, вимагаючи спростувати нібито недостовірну інформацію. Власне, цей процес регулярно використовувався нашими недоброзичливцями, адже перша інстанція, Вінницький міський суд, слухав справу довгих 3 роки і в результаті став на бік Гладковського. Втім, в червні наші блискучі адвокати в апеляції довели, що ми праві. Колегія суддів повністю скасувала рішення міського суду. Ну і якщо вже трохи почали про справи минулі, які тягнулися і до чогось в результаті дотягнулися вже у 2023-му, то хочу згадати і про екс-розвідника Сергія Симочка. Пам'ятаєте такого? Колишній перший замголови служби зовнішньої розвідки, у якого в родині купа російських паспортів знайшлася. Так от, там же теж була епопея. Він же все спростовував, погрожував, інтерв'ю давав, суди ходив. Ну як ходив? Ходили його посіпаки, його самого ми так жодного разу на судах і не бачили. А потім що? А потім навесні вже цього року Служба безпеки підтвердила, що російські паспорти рідні Симочка реальні. До слова, в СБУ інформацію нашу не лише підтвердили остаточно, але ще й доповнили новими цікавими фактами. Команда Бігуса іскусственно маніпулює окремими фактами, видаває їх за доказательства. 5 років тому, боже, історія з минулого життя, чесне слово. Так от, 5 років тому ми розповіли вам про топ СБУшника Сергія Симочка.
Протиск очолюваного ним підрозділу СБУ на фармринок і втручання у діалізні тендери. Про дороге майно, яке не налазило на офіційні сімейні доходи. Про дешеві понти з фальшивими автономерами. А ще про російські паспорти, які дружина Симочка та ще низка родичів отримали після початку війни та окупації Криму 14-го року. І саме останнє найбільше обурило громадськість, адже поки ми робили розслідування, Симочко із СБУ перебрався у крісло першого замголови Служби зовнішньої розвідки. Посада, яка мало корелює із ворохом російських паспортів. Симочко тоді не захотів говорити з нами, натомість уже після виходу сюжету поговорив зі Стінкою. Дав максимально пафосне інтерв'ю телеканалу ZIK, у якому все заперечував, обзивав журналістів маніпуляторами і взагалі... Я не побачив жодного підтвердження та жодного доказу. Не побачив у нас? Що ж, тепер доведеться придивитися уважніше до ось цього листа від Служби безпеки України. Бо саме вона офіційно, за підписом очільника СБУ Малюка, у відповідь на депутатське звернення повідомляє: дружина, падчерка, пасинок і зять Симочка дійсно мають російське громадянство, чинні російські паспорти та російські індивідуальні податкові номери. Я не можу позбавити себе втіхи ткнути пальцем, а декого навіть радше ткнути носом, у номери паспортів, зазначені у відповіді СБУ. Слідкуйте уважно. Ось номер чинного паспорта громадянки РФ Тетяни Лисенко, дружини Симочка, та її російський ІПН. І це ті самі номери паспорта і ІПН, які ми показували у сюжеті 5 років тому. А ось російський паспорт зятя Симочка. І вгадайте, що? А те, що це той самий паспорт, про який ми розповідали 5 років тому. Але найцікавіше, мабуть, із падчеркою. У розслідуванні у 2018 році ми показували старий паспорт, виданий ще на дівоче прізвище. Але дівчина вийшла заміж, змінила прізвище, тож мала змінити і паспорт. Тому той старий документ нині у російських базах значиться як недійствителен, замінен на новий. Але не біда, новий паспорт падчерки СБУ теж знає. Так само, як і паспорт пасенка. Звісно ж, нам в біса приємно, що наші історії дають результати. Звісно ж, нам хочеться, щоб реакції на ці історії було більше, і реакції ці були ще сильнішими. І звісно ж, ми будемо продовжувати шукати і викривати. А ще, щоб наші викриття ставали цікавішими, і ви більш активно їх поширювали, маю до вас прохання. Вже традиційно перед стартом нового сезону ми підготували опитування для глядачів. Воно займе лише 5 хвилин вашого часу, але дійсно допоможе нам в роботі. Лінк на нього ви знайдете в описі до цього відео. А щоб додати трохи мотивації, бо для нас це дуже і дуже важливо, між всіма, хто відповість, ми розіграємо фірмове худі від Bigus Info. Дякую, що ви з нами. До зустрічі і пам'ятайте, все буде Україна!